Національний центр народної культури музею Івана Гончара завжди ставив собі за мету ознайомлювати людей з історією рідного краю. Народний одяг є визначальним чинником, ідентифікатором будь-якого етносу, і через те є інтерес до вивчення свого вбрання. Музей Івана Гончара проводить багато виставок і різноманітних свят, на яких демонструє народне вбрання і заохочує відвідувачів, друзів музею приходити відповідно вбраними. Враховуючи зростаючий інтерес в українському суспільстві до народної ноші, вирішено започаткувати серію семінарів з історії, теорії, практики українського костюма.